Сьогодні понад 3 тисячі людей у Вінниці пройшли ходою миру проти сепаратизму. Жителі остерігаються схожого сценарію, який вже відбувся на сході України. Активісти просять городян не піддаватися на провокації, які влаштували 6 грудня, штурмуючи місцеву облдержадміністрацію. Учасники акції закликали провести розгорнуте розслідування, покарати винуватців за ворушень та вимагали розпустити обласну раду.